знаєте, ребята, типа буде, і я зможу оправдати. Провокація! Провокатор, що нам було? Це наші чи от ти? Що ти кричиш? Я ж кажу, це дуже консервативний орган, прокуратура. Тобто вони почали нам розказувати знову про те, що це буде згідно чинного законодавства, все розглянуто, ми вам дамо відповідь там невідомо коли. От, і ми все, приносите документи, ми їх всіх поскладуємо, розглянемо, і потім буде відповідь. Ми їх трошечки ультимативно сказали, 2 місяці заяви лежать, в п'ятницю ми приходили, нам сказали, що сьогодні буде рішення, рішення немає. Тому ми даємо їм до 4-ї години час. Вони самі сказали, скільки часу? Ми їм сказали спочатку 2 години, ми сказали, та ні, 2 мало, 16. Добре, 16-ї годині. Рішення по тих 6 працівниках керівництва прокуратури міста Києва. Озвучені були факти і по Васильківському району, по Харкову. Була озвучена тема знищення музею Трипільської культури, що також має бути якесь окреме провадження, кримінальна справа відкрита під контролем прокуратури. Ось, ми хочемо почути відповіді, але в першу чергу, ясно, це стосується прокуратури міста Києва, бо це прокуратура столиці, це обличчя столиці України. Людина, яка її очолює, очолювала при владі Януковича, була заступником голови Державної виконавчої служби України. Це питання, яке передбачає примусове виконання рішень судів. Рішення судів були проти підприємців, які допомагали Майдану, проти автомайданівців. Рішення судів були проти за знищення наметових містечок, заборони проведення різних акцій, державні виконавці там були. І не треба нам розказувати про те, що можна було якось між краплями проскочити. Тому що це не рядова людина, це заступник голови Державної виконавчої служби. Це генеральська посада в владі Януковича. І він отримав генеральську посаду у владі, виходить тепер Порошенко. А після 16.00 що буде? Я думаю, що буде відповідь. Тому що було видно, що нас почали поважати. Вони зрозуміли, що це не пусті слова. І ми, відповідно, з тою, яка буде відповідь, будемо далі діяти. Ви особисто з Махніцьким розмовляли? Ми розмовляли і з Махніцьким, і з Голомшою, і з Брагінцем. Там була ціла колегія, там сиділо десь більше 10 представників Генеральної прокуратури. Були їхні заступники, чи хто там за відділами, які займають кадровою політикою, яким там рекомендували, чи в яких вони відсторонювали працівників прокуратури, був якийсь певний звіт. Але все, я ж кажу, велося до того, що не сьогодні, місяць, відповідно до чинного законодавства, ми сказали, що вже 2 місяці це все розглядається, і тому сьогодні відповідь конкретна. Якщо не по всіх, то по частині, але ви повинні бачити, що йде люстрація. Тобто ви вимагаєте звільнення цих людей? Звільнення, усунення від виконання обов'язків на час розслідування. Ну, є певні механізми, щоб був результат. Ми хочемо результату, а не відписок. Відписки вони вміють робити, як і минула влада. Евромайдан піар, скажіть, пожалуйста, які дії предполагаються, от якщо ответа не буде до 16.00? Ми будемо звертатися до різних правозахисних організацій, до різних громадських організацій, де є інші моменти, де прокуратура діяла нова вже проти того, за що стояв Майдан. Де були якісь репресивні дії проти підприємців, які допомагали Майдану, якісь неправильні кадрові призначення, де були, наприклад, корупційні дії. Прокурор того ж самого Харкова там має маєтки гектарні і має десятки автомобілів. Чому така людина й далі залишається працювати, керує прокуратурою Харківської області? Ми все ж таки хочемо побачити нове обличчя прокуратури, ми хочемо побачити кадрові чистки, або це дуже гарне слово, люстрація, про яку говорив і прокурор.
І він, тим більше, я ще раз нагадую, він був по квоті свободи, яка постійно каже про люстрацію. От. Хай Фаріон прийде, розкаже, чому не відбувається. Вона ж так само про люстрацію багато говорить. Хай скаже там Тягнебок як лідер партії. Якщо є програма, хай її виконують. Програма захисту українців у них є. Там так само люстрація написана великими буквами. А скажіть, пожалуйста, от... Осуховський, народний депутат України, очолює взагалі комітет громадської організації «Люстрація». Чому Олег не прийшов сюди, не сказав? Как відбувається люстрація в прокуратуре? А скажите, пользуясь случаем, хотелось бы спросить, потому что мы следили, мы Евромайдан ПР очень внимательно следили над ситуацией, которая произошла с Сашком Билым, вот, и, ну, и мы видели, следили за всеми вашими интервью. Так само, и это питание поднималось. Вот, есть какие-то сдвиги, подвижки вообще на эту тему? Прокуратура ж підтримала ту позицию, что Сашко Білий три раза в себе стрелял. Меня зовут Марина Бабакин, независимый журналист. Я пришла сюда уже реально, ребята, в отчаянии. У меня материалы 4-летнего журналистского расследования, незаконного ареста, незаконного содержания под стражей главы правления Кредитного союза военнослужащих Украины Александра Нагорского. Человека закрыли только за то, что он строил жилье военнослужащим. И кому-то понравился его участок на Оболоне, на Дегтяренко 22. Поэтому как бы человека сфабриковали уголовное дело. Закрыли, дали ему 10 лет недолжностному лицу по должностной статье. На сегодняшний день уже 3 года как нету законного судебного решения, согласно которому он имеет, ну, согласно которому ему имеют право содержать под стражей. Мы обращались многократно в Генеральную прокуратуру с жалобой. Я непосредственно сам Нагорский. Везде отказ. Все хорошо, прекрасная маркиза, все законно, все замечательно. Вы лох, потому что мы вовремя не занесли деньги, не откупились от своего обвинения. Приговор выносил судья Оболонского, судья Николай Месечко, который в свое время посадил за ночь 4 человека с Майдана, с автомайдана. Человек до сих пор выносит, он работал изначально и сейчас работает на заказных делах. Он до сих пор носит мантию, он до сих пор выносит решение именем Украины. То есть этих людей никто не убрал с должностей, убрал, даже после похищения активистов, абсолютно. После убийства нет, активистов? Абсолютно ничего против них, ни дела не возбуждены, они не отстранены от своих должностей, я вам скажу больше. Мы обратили Шевченковский суд по незаконному содержанию под стражей. Судья должен по новому КПК эти решения принимать в течение 3 суток. Судья Сидоров тянул 3 недели до тех пор, пока 8 мая 2014 года в здании Шевченковского суда Александра Нагорского не избил спецподразделение «Грифон». Мы сидели в мирном зале заседания, ждали судью, который не уже перетягивал на 3-ю неделю заседания. Мы требовали его из нарачьей комнаты. Вместо этого был вызван Грифон. Избили вот пенсионерку, инвалида, инсультника. У человека 3 инсульта, ее Грифон кидал как мячик. Александр Нагорский с пробитой головой сейчас содержится в следственном изоляторе. Я вдова генерала-майора СБУ. Мой муж прошел Китай, прошел Афган, прошел Чернобыль. А вот меня, конечно, били ребята с грифоновцами, потому что я знаю Нагорского очень давно. Это ученик и преемник моего покойного мужа. Профессиональный разведчик. Профессиональный разведчик. Строил дом для военнослужащих. И у него рейдеры напали на этот дом. Его, чтобы он, как говорится, не продолжал строить дом, его посадили. Сейчас он находится в СИЗО. Его там кантуют. Он уже его били. У него сахарный диабет. Не дают возможность его вывести на обследование. Мы по 102 завели уголовное дело. В смысле, в Шевченковский суд
была вызвана Шевченковская прокуратура, милиция, да, открытое криминальное производство. Но уже второй месяц прошел, основных жертв прокуратура не допросила. Они сейчас просто ожидают, пока на Нагорском заживет рваная рана, ему просто били головой металлические шкафы в суде. И все просто ждут, пока за раны затянутся, и на сегодняшний день его не допрошено, он жертва не признанный, и судмедэкспертиза не проведена. Кроме того, у нас намеренно затягивается, нам зарубают даже право на амнистию. Судья Жук апелляционного суда города Киева 4 или 6 апреля приняла дело в свое производство. Она увидела свою хвалу, как она 4 года назад выносила ему санкцию, продлевала. И она понимала, что она не имеет права принимать дело производства. Тем не менее, она отвод не взяла. Она 2 месяца тянула заседание, а вчера она взяла отвод. Теперь человек еще месяц будет незаконно содержаться под стражей, даже без возможности подать на амнистию, потому что по нашим идиотским законам почему-то амнистию привязывают к апелляции и не позволяют эти два процесса разделить. И выходит, что на данный момент вот в Киевском СИЗО находятся 2 человека, Александр Нагорский, Татьяна Капелюшная, 3 года, у них нет законного решения суда о содержании под стражей, они не могут сейчас фактически в апелляции получить законное решение, выходить или остаться, и, соответственно, они не могут даже провести заседание по амнистии. Вот все наше правосудие. Вот мне очень хочется сегодня господину Махницкому посмотреть в глаза, как представителю якобы достаточно радикального движения «Свобода», и спросить, насколько вот его предвыборные обещания парламентские сейчас согласуются с его реальной прокурорской деятельностью. А я вам скажу, что в этих стенах ничего не изменилось. Следователь, который арестовывал Нагорского и угрожал свидетелям подкинуть наркотики, несколько раз за эти годы на меня было покушение, попытки покушения. Этот человек сейчас сидит в теплом кабинетике, здесь на Резницкой, зарабатывает деньги, живет хорошо там с женой, там теща у него главный бухгалтер Генеральной прокуратуры, по моим сведениям. Вот в нашей стране люди гибнут, сотни гибнут, а ничего у нас не меняется. Извините, мне хочется сказать, что те же яйца только в профиль.